Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогоднішній випуск нашої передачі «Кулінарна історія України-Русі» присвячується україно-єврейським взаєминам. Ви усвідомлюєте, це тема дуже важлива, можна сказати, завжди актуальна. І перш ніж я представлю тих експертів, які мені будуть допомагати розкрити цю непросту тему, я ще раз хочу нагадати правила гри. Наша передача не є кулінарною, вона є пізнавально-розважальною. Тобто ми тут на нашій кухні збираємось, Готуємо страву, але під час приготування страви ми обговорюємо якісь такі проблеми, які визначають українську ідентичність. Отже, я представляю моїх гостей. Настя, вона буде готувати страву, ну, в неї теж є своя персональна історія, вона нам її розкаже. І відомий знавець цієї тематики, історик Володимир Володимирович Щукін. І перше запитання до вас, Настю, яку страву чи які страви ви сьогодні будете нам показувати? Добрий день. Я хочу сьогодні приготувати дуже швидкі, смачні страви, які є досить популярними в моїй родині. Перша страва – це моца. Незважаючи на те, що сьогодні не час для моци, тому що моца готується на Песах, які зазвичай є навесні. Але ця моца дуже добре смакує саме з форшмаком. Форшмак – це блюдо з риби і дуже смачне, дуже швидко готується, яке буде дуже смачно пасувати до моци. Більш єврейські страви було складно знайти. Тобто сьогодні ми будемо мати можливість скуштувати мацу і форшмак. Так. Отже, як я розумію, ми починаємо з маци. З маци, так. Будь ласка, розкажіть, які інгредієнти, як це робиться, будь ласка. Взагалі для маци потрібно всього три інгредієнти. Перше – це 250 грам борошна, 175 мл води. Буде краще, якщо вода буде не просто з крану, а очищена вода. Та дуже мало солі, щоб подкачати. А борошна якесь особливе чи звичайне? Ні, звичайне борошно. Досить звичайне борошно. Пшеничне борошно. Так, пшеничне борошно. Ми ці інгредієнти змішуємо. Давайте почитаємо, окей. Поки Настя нам показує, як готувати мацю, у мене є запитання до історика. Да? Я думаю, що багато українців чули це слово. Але наскільки вони усвідомлюють, що це таке? Для більшості українців маца – це така екзотична страва, яка пов'язана саме з євреями. Євреї маца, вони асоціюються в свідомості українців як щось єдине. Насправді ж ця страва має досить давню біблійну історію. Це відома історія, коли євреям довелося тікати з Єгипту від рабства. Вони настільки швидко збиралися, що не встигли спікти хліба. Звичайно, хліба там з дрожжами і всім іншим. І опинившись в пустелі, у них була, було борошно, була вода, вони, так би мовити, робили тісто і на гарячому камінні його випікали. Я був в цій пустелі, це дійсно така гірська пустеля, де цього гарячого каміння було достатньо, і досить швидко все це виходить. Настю, ви теж будете на гарячому камінні випікати? На жаль, у нас сьогодні немає гарячого каміння, будемо випікати максимально приближено, але до сучасності, але пристосовано так, до сучасності. Так. Отже, це дуже важливо. Гаряче каміння – це принципова річ. Але от від каміння я хотів би перейти власне до теми нашої передачі. Звідки в Україні взялися євреї? Як це сталося, що вони тут живуть? От, можна так? Стисло. Я розумію, що це дуже велике запитання. Да, запитання велике, і все-таки я не можу не почати, так би мовити, з самих ранніх відомостей. В 19 столітті розбирали сховище Каїрської синагоги, Геніза. І там знайшли лист, який війшов в історію, як Київський лист.
І в ньому є відомості якраз про те, що ще в давньому Києві євреї були. Щоправда, їх було небагато. І дійсно, десь до 15 століття на українських землях небагато євреї проживали, але їх було небагато. Саме з 15-16 століття з'являється достатньо велика кількість євреїв в українських землях. Звідки? З Європи. Але це знов-таки ще більш давня історія. Історія пов'язана з руйнуванням другого храму, коли більшість... Це який рік? Приблизно 70-й рік нашої ери, це Римська імперія, і от внаслідок цих подій поступово більша частина євреїв виселяється з своєї історичної батьківщини, яку сьогодні ми називаємо Ізраїлем, а тоді це була земля Палестини. І вони розселяються по всій території тодішньої величезної Римської імперії, а це Північна Африка, це практично значна частина Західної Європи. І кілька століть вони живуть на території Римської імперії, причому живуть своїми достатньо закритими з громадами, національними громадами. Їм дозволяється сповідувати свою релігію. Щоправда, римляни з пересторогою ставилися до євреїв. Чому? Тому що у євреїв такого поняття, як рабство, не існувало. За єврейським законом людина може 7 років бути в рабстві, а потім її треба відпускати. Окей, ну коли ж вони до України дійшли? Закінчується історія Римської імперії в Європі, дуже такі буремні і дещо темні часи середньовіччя, формуються нові держави в Європі, і євреї займають свою цікаву нішу. Окей. На цьому ми зробимо маленьку зупиночку. Настю, що ви зробили? Коли тісто вже не буде більше прилипати до рук і буде вже досить сухим, ми маємо його відділити на декілька маленьких шарів, які потім будемо розкатувати. Кульок. На декілька маленьких куль, які потім будемо розкатувати, і з них вже я далі покажу, що з ними робити. Окей, а поки ви оце будете так робити, такі кульки, можете нам трошки розповісти про вашу персональну історію? Я знаю, що вона надзвичайно цікава, правда? Ви походите з такої традиційної, очевидно, єврейської родини? Так, але моя мама, вона вийшла заміж за українця, тому що у мене ім'я українське, тому народилась в Україні, але вся мамина лінія, ви знаєте, що в Ізраїлі євреїв... Родовід за жіночою лінією. Так, тільки за жіночою лінією, а у мами вже вся родина, вона вже чисті, вони євреї, вони зараз також мешкають в Ізраїлі, залишилися всі мешкати. А наша родина приїхала в Ізраїль, коли мені було 10 місяців, в 97-му році. І там вже ми осіли у містечку Ашкелон з всією моєю родиною, бабусею, тіткою, батьками, прадідусем, прабабусю. А, на жаль, в 2008 році почалась в моєму місті обстріли, і ми дуже сильно перелякались. А у нас був вибір, тому що батьки мого батька, вони залишилися тут, в Україні. Тому ми повернулись до них, тому що дуже перелякались, що війна почалась. Угу. От я забув ще сказати, що насправді Настя тільки сьогодні нам так допомагає готувати їжу, але взагалі вона працює викладачем івриту. Так. Тобто це, я думаю, достатньо складна мова для нас. Я просто пишаюся, що ви знаєте цю мову. Отже, Володимире Володимировичу, ми зупинилися на тому, що розпалася Римська імперія. Коли євреї потрапили в Україну? Ну, тут треба ще зрозуміти одну річ. Євреї проживають по всій Європі. Це галут, життя у вигнанні. Але ці єврейські громади, вони постійно підтримують досить тісні зв'язки між собою. Тобто так формується ота знаменита єврейська солідарність.
Тобто, щось відбувається в якійсь громаді на території Голландії, про це дуже добре знають в Італії, таке інше. Вони весь час спілкуються і завдяки цьому вони створювали оті економічні торговельні зв'язки, які взаємопов'язували різні частини Європи. Але починаються інші часи. Посилюються позиції католицької церкви. І починається гоніння на євреїв. Тобто їх починають витискувати. Спочатку це була знаменита історія з Іспанією. Я вибачаюсь, дивіться, знову, я вас буду час від часу переривати. Настя тут нам побудувала цілий такий... Композицію. Кулінарна композиція, так. Наступний крок. Перше за все хочу сказати, я забула це зазначити, що мецу треба готувати 18 хвилин, не більше, іначе вона більше не буде тобто вважатися кошерним. Тобто мається кошерним. На увазі від того моменту, як борошно було змішано тобто з водою. Тобто час пішов вже. Так, час з водою. Там нам треба поспішати. Так, після того, як ми зробили кульки, ми маємо брати першу кульку, відстилати нашу поверхню борошном і просто розкатувати їх. Окей. Ну, взагалі маца... Можна так, я, але це я думаю, що вам буде заважати. Маца взагалі, вона, якщо купувати її в магазині, вона квадратної форми. Але в домашніх умовах вона більш кругла і не завжди вона правильної форми. Як у вас вийде, так ви і розкатуєте. Ага, окей. Тобто форма не так уже і важлива. Ні, не важливо, головніше, щоб воно було досить тонкою. Дуже тонкою, так. Тепер ми можемо повертатися і до Іспанії, і до Європи, і до гонінь католицькі, яка там влаштовувала католицька церква, так? І врешті-решт потрапимо в Україну. Спочатку, так. Да, от ми ж потроху і просуваємося в напрямку до України. Тобто, спочатку Іспанія, потім була Франція, Англія, і їх витискують на схід. На схід Європи. І вони обов'язково проходять через німецьке князівство і там на певний час зупиняються. А специфіка в тому, що давня мова, вона вже на цей час іврит, вона стає лише мовою релігійною. Вони розмовляють тією мовою, яка максимально наближена до мови тих народів, серед яких вони проживають. Власне, ми говоримо про ідиш. Саме так. Зупиняючись на певний час у німецьких князівствах, вони створюють оцю мову на основі під впливом німецької мови. І, власне кажучи, так з'являється ідиш. І далі. З німецьких князівств вони йдуть далі на схід, на окраїні Західної Європи, це вже, можна сказати, Центральна Європа, величезна, як на той час держава Річ Посполита, до складу якої входять значна частина українських земель, більшість українських земель, скажімо, входила до складу Речі Посполитої. І от коли євреї з'явилися на території Речі Посполитої, держава досить політично нестабільна. Польські королі, які були главою держави, не завжди себе впевнено відчували на троні, але вони зрозуміли користь від євреїв. Євреї були гарними платниками податків. І польські королі дозволяють їм селитися на території Речі Посполитої, в основному, до речі, на українських землях. Так було зручніше, так було вигідніше. Чому саме там? А тому, що цей час в Європі, на європейському ринку, поступово зростають ціни на сільськогосподарські продукти, зростає міське населення і таке інше. І виявляється, що територія, яка може поставляти в Європу цю продукцію, є саме українські землі. І євреї займають оцю, так би мовити, нішу посередництва і допомоги, тому що та ж сама єврейська солідарність, яка допомагає їм утримувати зв'язки з своїми родичами в Європі. І євреї якраз займають цю позицію, вони допомагають в формуванні міжнародної торгівлі сільськогосподарською продукцією з території України на Західну Європу. І таким чином на українських землях формується великий такий анклав єврейського населення, причому це населення розмовляє
єдиною мовою. Ідиш, да, саме ідиш, є розмовна єврейська мова. І так формується оця група східноєвропейського єврейства, яку називають ашкенази. Ашкеназім або ашкенази. І таким чином поступово, скажімо, кілька мільйонів євреїв впродовж кількох століть проживають на території України. Сучасні України. Да, на території, на українських землях, скажімо так. Цікаво. Настя, ось Володимир Володимирович розповів багато таких речей. Можливо, ви щось можете додати з вашої такої особистої перспективи, з вашої приватної? Щодо історичного контексту, на початку ХХ століття в родинах були як поселення, саме як села з євреями, тому що мої прабабусі і прадідусь, вони жили, мешкали в таких селах. Єврейські землеробські колонії. Щось так, на кшталт того, так. Ми про це окрема історія, ми поговоримо. Окей, так, що відбувається у нас? Наша маца майже готова. Олександр Вікторович, можна вас попросити зараз взяти віделку та почати протикати такі дірочки. Окей, і це буде моє завдання. Так, я поки розкатаю її. Тобто я маю... Ви мені покажіть, от дивіться, я маю такі... Так, вони мають бути... Скільки їх має бути? По всьому, якийсь порядок, по всій площі. Система є? Тобто можна так, так, отак? Можна так, але... Творчо. Бажано так, щоб вони були якісь трішки між ними... Так. Не так густо. Так. Настю, що далі? Далі треба їх відправляти до духової шафи. Ми не в пустелі, у нас немає каміння, але ми можемо взяти форму від духової шафи та дивіться, як ми її правильно ставимо. Ми не ставимо, як зазвичай. Покажіть народу. Ми не ставимо, як зазвичай, ми форму перевертаємо, і вона має бути гарячою. Я взагалі пропоную, щоб дарма не чекати. Я почну готувати, мабуть, форшмак, і ви будете розповідати далі. Окей. Ми приймаємо вашу пропозицію, але вам тоді знову треба буде розповісти, що таке форшмак. Так. Нагадати, які інгредієнти, як воно робиться. На форшмак нам потрібно філе риби, бажано не дуже солоної риби, тому що іначе форшмак буде трішки зіпсований смак. Якщо у нас на одну філе риби нам оселеться, нам потрібно пів цибулини. Якщо у нас два шматка філе, нам потрібна одна цибулина. Також на одне філе нам потрібно два шматка білого хліба, саме м'якої частини. Так, звичайний батон білого хліба. Знову ж, у нас два шматка філе, тому у нас чотири шматка хліба. А черствий, свіжий? Саме звичайний батон просто хліба білого. Нам і треба буде цей хліб також замочити у воді деякий час, як на котлети, хто готує котлети з хлібом. І також нам потрібно буде сметана. Неважливо, жирна, не жирна. Олександр Вікторович, поки я буду різати на маленькі шматки оселедець, я вас хочу попросити відділити м'яку частину хліба від твердої. Так, добре? Так, як на котлети, якщо будете так. І я дивлюсь ще й сметану. Так, сметану будемо заправляти сметаною, так, ще й сметану. Значить, ну, всі ще раз подивилися на інгредієнти, я поки займаюся відповідальною роботою. Серйозно. І хочу перейти до наступного питання, але скільки ж були стереотипи, як ми з'ясували, була і заздрість, були інші проблеми, очевидно, були якісь неприємні моменти в стосунках єврейського і українського етносу. Скажіть прямо, погроми були? Звичайно, звичайно. До того ж, якщо ми читаємо, скажімо, українську історію з точки зору, скажімо, українців і українських істориків, бачимо одну картину. Коли ту ж саму історію ми читаємо з точки зору єврейських істориків, картина дещо інша. Ну, от дещо інше, що мається на увазі? Київська Русь, я знаю, що начебто навіть і там було.
Є відомості про щось на зразок погромів навіть в Києві. Але, скажімо, одна з найбільших трагедій з точки зору єврейських істориків, вона співпадає з тим періодом, який в українській історії називають визвольною війною українського народу під приводом Богдана Хмельницького. А в єврейській історії... Хмельниччина. А в єврейській історії це велика трагедія. Тому що разом з польською шляхтою жертвами були і євреї. Причому досить велика кількість. Частина євреїв навіть змушена була знов-таки мігрувати на Захід. Отака неприємна річ. Правда. Тепер ми маємо вже тут... Так, все готово. Що нам треба, цибулину також ми ріжемо на маленькі шматки для того, щоб було легше потім її готувати в перемолотому м'ясорубці. Так. І зараз ми будемо це все молоти в м'ясорубці. Цей рецепт, який ви представляєте, він класичний, канонічний, апокріфічний, тобто всі так роблять, або є якісь варіації? Взагалі є варіації. Якщо шукати цей рецепт в інтернеті, там ще пропонують готувати з яблуком, з маргарином. А саме такий рецепт з такими пропорціями готують в нашій родині. Окей. Ну і що ми тепер ось цим будемо робити? Після того, як ми перемололи всі інгредієнти, ми їх змішуємо. Взагалі оселедець буває досить солоний, так що поки що ми не будемо його підсолювати. Сіль може почекати, так? Поки так, ми будемо вже пробувати. І ми додаємо сметану. Сметани. Так, не дуже багато, так щоб смазати тільки небагато. На глазок. На глазок, так, зараз побачимо. Запах, так? Аромат уже пішов. Аромат пішов, так, тобто супер. Можна якісь спеції, може? Це вже залежить, але ми так готуємо в родині, ми нічого більше не додаємо. Так. Також я пропоную вам, форшмак можна просто як намазку на хліб використовувати, також можна форшмак класти в такі маленькі тарталетки. От вони тут всю передачу, тобто вони дочекалися. Оце тарталетки. Да, тобто ми будемо туди завантажувати. Так, завантажувати. Я вважаю, що сметани досить по консистенції. Будемо пробувати і бачити, чи треба додавати сіль. Ви також пам'ятаєте, що... Здається, ми забули про нашу мацу. Ось, ви пам'ятаєте, що ми готували мацу, і частину форшмаку ми будемо класти на мацу і куштувати мацу з форшмаком. Починається найважливіший момент розкладання. Відповідальний такий. А ми з вами продовжуємо. До речі, ми зупинилися на погромах часів Хмельниччини. Чи були такі події контроверсійні, складні в україно-єврейській історії, які ближче до нас за часом? На жаль, суть полягає в тому. Дивіться, яка маца. Що досі дискусійним є питання про причини, передумови і таке інше. З моєї точки зору, тут все відносно просто. З одного боку, це прояв недобросовісної конкуренції того самого українського і єврейського купця. З іншого боку, це спроба влади в момент якоїсь політичної кризи відволікти, дати вихід. Як кажуть зараз, каналізувати її. Саме так, да. Енергії, і найбільш зручною жертвою для цих маніпуляцій зазвичай виявляються саме євреї. Це чудово виглядає, так? Смачно. Да, Настя, просто майстриня. Ми трішки підсолили форшмак, тому що він зовсім був не солоний. Так що ви пробуйте спочатку, якщо будете готувати, щоб знати, чи треба додавати сіль. Але я думаю, що зараз наш форшмак виглядає ідеально. Супер! І я якраз хотів би перейти до завершальної частини нашої розмови. Ось два етноси співіснують, тобто багато років. Чому співіснують? Вони живуть разом, в одному світі. Вони
навчаються одне від одного, правда? От як би ви змогли так, ну, сформулювати, чого українці навчилися у євреїв і чого євреї навчилися у українців? А на мій погляд, українці навчилися у євреїв і, може, ще й недобре навчилися такому, такі речі, як солідарність. О, як я думаю, що от в знак того, що ви такі важливі речі сказали, від Насті вам дякую. І я думаю, що зараз ми можемо перейти до влаштувати дегустацію. Можна я теж візьму собі і теж спробую. Ну і ви теж. Теж спробую. А можна на завершення ще одну фразу? Будь ласка. Ви знаєте, на жаль, сьогодні євреїв в Україні небагато. Ще з 70-х років почалася міграція, вона, на жаль, продовжується, ця міграція. Ми втратили значну частину українського єврейства. Так от, на мій погляд, ті багато з тих негараздів, які є сьогодні в Україні, можливо, ми б їх не мали, якби оті євреї жили сьогодні в Україні. Як тоді казали ще в 80-х роках в Одесі, от поїхали євреї, а пашиться негде, а побриться негде, і таке інше. Нам сьогодні цього дійсно не вистачає. Ви переконали нас сьогодні тому, да? І я думаю, що з великим задоволенням ми можемо продовжувати їсти пацу і фаршмак.